Як ви ставитесь до відключення світла? Негативно, тому що я вважаю, що це робиться все спеціально, тому що продають за кордон електроенергію, а нам не вистачає чомусь. Як ви рятуєтесь від таких відключень і ще й в таку спеку? Ходимо в душ. Все. Сидимо, ждемо, коли хоч трошки вітер буде. Як вам сказати, коли в квартирі, мабуть, до 40, то щось дуже хочеться, щоб воно таке було. Ну, зрозуміло, що це вимушена якась така необхідність. Ну, дуже хотілося б, щоб його було більше. Хоча б не там 2 години, а 5 нема. Хоча б 5 є, а 1 нема. А хіба можна врятуватися? Холодна вода, душ. Все. Як ви ставитесь до відключення світла? Не дуже добре, ну, тому що холодильник не працює, дуже жарко. А дуже як... бриться, ні помиється, нічого. В темноті моємося. А як ви рятуєтесь від таких відключень і в таку спеку? Ну ось виходимо на вулицю. Батюкаємося. Так. Виходимо на вулицю, йдемо на Дніпро купатися. Дуже негативно, тому що в нас мала дитина, зранку встаємо, світла немає, ввечері лягаємо, світла немає, його треба покупати. Якщо весь день на вулиці приходимо, вода холодна, тому дуже важко. У нас рятують такі лампи, які працюють від USB, і це дійсно дає світло, а вода завжди холодна. Я не можу ні попрати речі, не зарядити телефон і не можу навіть нормально відпочити вдома після роботи. Як ви рятуєтесь від таких відключень? Павербанком. По-іншому ніяк. Як всі, негативно. Світло – це світло, а тьма – є тьма. Ну, я не скажу бананчину, що черкаю спички і піджигаю, і роблю освітлення. Нічого не роблю. А що робить, як світла немає? Негативно. А як ви рятуєте світ таких відключень? Павербанки, все в цьому роді. Мені це дуже не подобається, бо вся техніка майже не працює,